За останню добу на Запоріжжі 408 нових випадків COVID-19. Зареєстровано ще 10 смертей, одужав 101 хворий. Загалом в області 73,5 тисячі випадків інфікування. Близько 1300 осіб померли, понад 67 тисяч одужали. В Україні за попередню добу занедужало близько 16 тисяч людей. А від початку пандемії у державі понад 1,5 мільйона. 29,5 тисяч осіб померли, 1,248 тисяч одужали. Тим часом європейський медрегулятор перевірив вакцину AstraZeneca і доповів, препарат не призводить до утворення тромбів. Втім, вони не виключили вірогідність такої ситуації за умови низького рівня тромбоцитів у крові. Тому виробнику запропонували додати до інструкції заклик. Щеплених просять звертатися до лікаря у разі виникнення деяких симптомів. Наразі цією вакциною привиті вже 20 мільйонів людей і лише у 25 з них виявили ускладнення. Тож, поки ведуться додаткові дослідження у Німеччині, Італії, Латвії, Литві, Іспанії, Нідерландах, Франції і на Кіпрі, вже поновили вакцинацію. У світі понад 122 мільйони випадків COVID-19. Близько 3 мільйонів людей померли, 99 мільйонів одужали.